Центральний ринок Луцька. На місці троє працівників Держпродспоживслужби. Вони приїхали на позапланову перевірку. Про неї адміністрацію ринку повідомили вже на місці. Запевняють, про рейд ніхто з них не знав. Разом вирушають на перевірку. Фахівці стежать, чи є маски у продавців та покупців, чи дотримуються соціальної дистанції, та чи є на робочих місцях у кожного торгівця антисептик. Є у нас можливість заправити, якщо не хватить. Іду куплю. Подумайте вже на сьогодні. Продавці зізнаються, працювати у масках нелегко, але змушені звикати до нових вимог. Зараз, на даний момент, коли така погода, не важко. Коли трошки більша температура повітря, тоді вже стає трошки важче. Але ми не опускаємо маски, стараємося бути вже так, пристосовуємося до умов, які на даний момент є. На входах працюють охоронники. До 9 годин ми температуру, а потім вже тільки, щоб були всі в масках. Фахівці Держпродспоживслужби підсумовують, порушень тут не виявили. Відвідувачі і продавці ринку дотримувалися маскового режиму, дотримуються антисептики наявні, також були у всіх, відстані дотримуються між відвідувачами і між продавцями. Далі ринок «Пасаж». Починається все так само, як і на Центральному. Адміністратору ринку озвучують про позапланову перевірку. Директор базару у відповідь дякує і розповідає про плідну співпрацю зі спеціалістами. Дуже прискіпливо, але справедливо до своєї роботи ставиться Держпродслужба на чолі з керівником. Тут маски також є у всіх, втім часто їх спускають на бороду. Щодо соціальної дистанції, тут у Держпродспоживслужби є зауваження. Дотримання дистанції, тобто яка на сьогоднішній день становить 1,5 метра, на території, де здійснюється продаж овочів та фруктів. Тож адміністратору ринку видадуть припис усунути порушення. Якщо цього не зроблять, загрожує штраф. Адміністратор ринку Володимир Солоха бідкається. Контролювати кожного продавця та покупця на ринку непросто. На входах-виходах працюють дві людини. Безпосередньо на базарі є 4 працівники, функція яких – стежити за дотриманням карантинних вимог. Складно і, я би сказав, люди вже такі на взводі, знаєте, вже на нервових таких емоціях. Багато людей вже возмущаються, там, негативно вже ставить цього карантину. Він надаївно. Але ще поки процесом управляємо. Тобто, поки на даному етапі ще ми можемо контролювати ситуацію. Отже, на центральному ринку порушень не виявили. На пасажі є зауваження до недотримання безпечної дистанції. Чи розслабились люди після того, як перевірка поїхала? Йдемо на обидва ринки вже без оператора, знімаємо на мобільний. На пасажі бачимо деяких продавців без масок, а ще чимало скупчень людей, про які й говорила Держпродспоживслужба. На одному з входів охоронника вже немає. Відповідно, ніхто не контролює, чи люди заходять у масках. А це ринок центральний. Деякі продавці вже збираються додому. У павільйоні практично немає людей без масок. Всі вимог дотримуються. А ось на вулиці ситуація трішки не така. На вході, де зранку чергував охоронник у жилеті, вже його немає. Так само, як і на іншому виході, вже порожньо. У Держпродспоживслужбі кажуть, позапланові рейди влаштовують декілька разів на тиждень. За деякий час спеціалісти перевірятимуть, чи виконала припис адміністрація ринку «Пасаж». Тетяна Богаєнко, В'ячеслав Білов, 12-й канал.